Привіт, я Оля, ви на Bihus.info, і сьогодні я маю покаятися. Мене накрило Бюро економічної безпеки. Окей, не наскільки масштабно. Мене викрив заступник керівника Волинського БЕП Сергій Журавльов. Ви самі розумієте, як в деяких випадках у нас функціонує держава, функціонує і функціонувала економіка. І як ваші батьки жили там 15 років тому. Ніхто не ходив з пейпасами і гроші на картку не отримували. Прийшов в бухгалтерію, під відомості, готівку отримав, пішов. Я хочу цим показати, що просто родина кожного громадянина, там, батьки, бабусі, дідусі стикалися з цим, бо це такий час економіки. Отже, сядьте, якщо стоїте. Настав час Ікс. Зізнання. В мене, Матвєєвої Ольги, є квартира в Луцьку. В моїх батьків будинок. І ще приберіть дітей, якщо раптом вони це зараз дивляться. В них є 11-річний Ford Fusion. Биток. Зі Штатів. Сповідалась. Арештовуйте. До чого це все? До того, що в процесі нашого дослідження, назвемо це способу життя керівництва Бюро економічної безпеки, Журавльов вирішив розказати про те, як в справах сімейних розходиться дебет з кредитом на прикладі моєї родини. Мовляв, усюди десь чогось можна не дорахуватися. Бо, бачите, раніше світ був несучасний. Готівка в конвертах чатувала за кожним рогом. Оком не зморгнеш, вона вже в кишені. І от що треба було робити? Іронічно, але оця атака була відповіддю на цілу низку моїх запитань до топа з Волинського БЕБу. Бо так, часи раніше дійсно були неспокійні. Люди заробляли як могли і де могли. Це просто факт. Але коли в рідній людини, яка відповідає за фінансовий спокій держави, знаходиться дорожезне майно, яке вкрай складно пояснити, це дзвіночок. Коли рідня твоєї колеги несподівано, схоже навіть для самої себе, починає займатися саме тим бізнесом, який от диво має дуже пильно контролювати вірений вам орган, це вже алярм. А коли докупи там ще й додаються російські паспорти, то це вже треба розслідувати, що ми й зробили. Отже, пані та панове, вашій увазі класика жанру. В біса сумного жанру, але все ж. Історія про Мерседеси і Тесли, про величезні квартири, про Україну та Італію, про торгівлю пальним і трошки цигарками, а ще про Донеччину, Крим і ворожі аусвайси. Всідайтесь, влягайтесь, вмощуйтесь і давайте на півгодинки поринемо в світ людей, які, піклуючись про благоденство держави, не забувають і про своє особисте. Бюро економічної безпеки по-волинськи і його чудове керівництво. Волинь моя, краса моя. Якби ми робили тревел-блоги, то я би неодмінно розповіла про кожен кущик в цій області, бо сама родом звідти і страшно її люблю. Але ми все ще займаємось розслідуваннями. Тож, коли під кінець минулого року вирішили нарешті глянути, на кого ж так масово нам скаржаться підприємці, розповідаючи про місцями доволі дику поведінку регіональних управлінь БЕП, я одразу забрала Волинське управління. Тим паче БЕП тут доволі молодий. Повноцінно бюро запрацювало вже у розпал повномасштабної війни. Детективи та аналітики ТУ БЕБ у Волинській області розпочали роботу. Чи треба він тут? Без сумнівів. Волинь – це кордон із Польщею, а кордон із Польщею і раніше був, скажімо, активним, а нині й поготів. Контрабас і сигарети – основна тємка. Ще є торгівля пальним, часто не дуже законна. Що ще? Найбільший на території Заходу України авторинок, а отже і купа справ про незаконне ввезення автомобілів і ухилення від сплати митних платежів. Мало? Є ще безліч сільських господарств. Там теж роботи багато. Дуже багато.
Детективи ТУБЕП у Волинській області завершили досудове розслідування щодо директорки одного з товариств, яка організувала схему ухилення від сплати податків. Але коли я моніторила сторінку Волинського БЕБу у Фейсбуці, то зробила висновок, що в пріоритеті тут кілька напрямків. Перший – сигарети. Детективи ТУ БЕБ у Волинській області скерували до суду обвинувальні акти стосовно 3 мешканців регіону, які організували незаконне переміщення тютюнових виробів до Республіки Польща. На Волині детективи БЕП викрили масштабну схему збуту контрафактних сигарет. БЕБ на Волині викрило фермерське господарство, що незаконно вирощувало тютюн. Другий – наливайки. Не ті, де випив закусив, а ті, де можна в обхід всіх цих набридливих податків і акцизних зборів авто подешевше заправити. Детективи ТУ БЕБ у Волинській області забезпечили відшкодування понад 4,5 мільйонів збитків, завданих державному бюджету підприємствам, що займається оптовою торгівлею пально-мастильними матеріалами. Продавав пальне невідомого походження. За матеріалами БЕП на Волині судитимуть місцевого мешканця. Для того, щоб контролювати регіон, потрібен ефективний керівник. Мабуть, подумали в центральному БЕП і зробили все навпаки. Бо як інакше пояснити той факт, що першим очільником структури став екс-заступник міністра молоді та спорту, я не знаю. Ймовірно, план був в тому, щоб спортивна молодь дуже швидко наздоганяла поганців. Але він провалився. І керівника поміняли. Зробили, втім, ще гірше. Бо далі був раніше люстрований прокурор часів Януковича. Дійсно, кому б ще довірити прикордоння? Гадки не маю. Але на цьому теж не спиняємося, бо він тепер теж екс. І от нарешті новий керівник. Ні, нова керівниця – Лариса Ревіна. Ви, напевно, звикли, що коли ми розповідаємо про очільників різних структур, то одразу показуємо, на чому вони приїжджають на роботу. Що ж, традиції міняти не будемо. Так, ми не помилилися, і ви все правильно побачили. Це Рено Сценік. Скажу більше, це Рено Сценік 2005 року випуску. Майже моя ровесниця. Десь стільки ж років, скільки Реношці, Ревіна працювала у місцевій податковій, де впродовж останніх років роботи займала посаду начальниці одного із відділів. І от у 2003-му жінка перейшла в місцевий БЕП. Якщо ви думаєте, що машина – то прикриття, і зараз я розкажу про казкові палаци Ревіною, то ні. Сенсу говорити про активи керівниці взагалі немає. Трошки в старій 5-поверхівці, ще свіжа квартира в новому ЖК, але в іпотеку. Ну і Сценік. Слухай, а ти не перегрілася? Вже явно думаєте ви. Ти так пафосно розповідала про якісь сумнівні бізнеси, про дорогущі квартири, про мерседеси на початку, а тепер париш старе корито і іпотеку. Спокійно, все буде. Квартири, машини в блоці про заступника Ревіної. А от про сумнівний бізнес прямо зараз. Бо за спартанською скромністю керівниці місцевого БЕП приховано мільйонні заробітки в родини, до яких в мене купа питань. І от перше. Як думаєте, в кого зараз найлегше йде паливний бізнес? Ось так, щоб клац пальцями, і в тебе вже і поставка, і переливка, і клієнтура. Вог, Око, UPG, Кло, БРСМ, прости господи. Ну, не знаю, вони до цього роками йшли. А от в матері керівниці Волинського БЕБу, яка, нагадаю, дуже наполегливо бореться з незаконним продажем пального, все склалося моментально. У 2022 році пані, попри поважний вік і роки, присвячені геть іншій праці, подалася в бізнес і стала співвласницею компанії «Гефест». Основний вид діяльності – торгівля паливом. Його продають лише оптом і лише юридичним особам у космічних, як для локального бізнесу, об'ємах. А розливають пальне прямо на цій от парковці в Луцьку. Матір Ревіної – пенсіонерка, яка раніше працювала у відділі освіти Локачинської районної адміністрації. Локачі, в разі чого, це селище на Волині десь в 500 кілометрів від Луцька, де матір Ревіної проживає і донині. Ви явно знаєте, що побачите вже за кілька секунд, і точно розумієте, яке традиційне питання я зараз поставлю. Але традиції мають бути сталими. Тож скажіть, як ви собі уявляєте життя паливної королеви? Компанія з набитою клієнтурою якої заробляє мільйони.
Давайте, змусьте уяву намалювати цей образ, бо зараз я його рознесу до біса. Маю кілька запитань щодо вашої компанії «Гефест». Чи можемо поговорити? Свахо, я вам передзвоню. А хто? Добре, а хто ви є? Мене звати Ольга, я журналістка Бігус.Інфо, редакція. Бачила, що ви в 22-му році зареєстрували компанію «Гефест». То моя приватна справа. Так, маю питання щодо діяльності вашої Нічого. компанії. То моя приватна справа. Чим займається ваша компанія? А то я не зобов'язана відповідати на ваші питання. Я не знаю, чи в середовищі бізнесменів ще досі модним залишається дауншифтинг, але якщо так, то це або він, або на матір бізнес просто повісили. Ви на що ставите? Так, оскільки жінка говорити з нами не хоче, маю шукати пояснення сама. Дивіться, для того, щоб торгувати паливом в Україні, навіть для того, аби просто його зберігати, потрібна ліцензія. І з цим реально місцями все жорстко. Знаю одного бізнесмена, який в розпал блекаутів десь купив для свого підприємства величезний і вічно голодний генератор з абсолютно божевільною витратою палива. І щоб не морочитися, докупив до нього ще й цистерну палива. Гості-перевіряльники прийшли з візитом прямо того ж тижня. Тож так, справа серйозна. Хто видає ці ліцензії? Державна податкова служба. А в регіонах – її територіальні управління. Якраз в такому територіальному управлінні приблизно 20 років трудилася Ревіна. І працювала вона там якраз в момент створення компанії-матері. Але це ж тільки половинка історії, бо мало отримати ліцензію. Треба якось це діло розігнати, щоб воно все працювало, щоб пальне їхало, розливалось, продавалося. Робити це доволі непросто, враховуючи постійний контроль від профільних органів, від Бюро економічної безпеки, зокрема. Місцеве управління якого Ревіна і очолила тоді, коли «Гефест» починає активно працювати. Втім, все це складається в таку дивну картину, якщо дивитися на ситуацію моїми очима. Підозрюю, ви бачите в ній те саме. А от Ревіна нічого такого не бачить. Вона взагалі каже, що нічого про цей бізнес толком і не знає. Мама – то й мама, брат ще ніби на підхваті, та й все. Жодного відношення до даного ведення даного бізнесу я не маю. Всі ці факти я повідомляла, є накази про потенційний конфлікт інтересів і жодного відношення до ведення бізнесу або консультування фінансово-господарської діяльності я не маю. Наскільки я розумію, діяльність компанії «Гефест» здійснюється в Луцьку переважно, тобто пальне Я зберігається... не можу вам сказати, бо я не відвідую ні офіс, ні не знаю, де їхні складські приміщення. Я знаю, що мій брат, так само його компанія, він допомагає мамі в веденні цього бізнесу, але вона як засновник, вона є співзасновником, вона не є директором. До брата я обов'язково зараз повернуся, але тут ще є один цікавий моментик. Мама Ревіної в «Гефесті» тримає 99% компанії. Тож, як не крути, у неї там є партнерка, при згадці якої до Ревіної почала повертатися пам'ять. Чи знайомі ви з Катериною Мархевкою, чи її попереднє прізвище Жолнич, яка є... Я знаю, що вона є директором і співвласницею у даній юридичній особі, у «Гефест». Але особисто не знайомі. Особисто знайомі, тому що нещодавно моя донька закінчувала університет і вона проходила практику у них у офісі. Я її відвозила для проходження практики. Так, стоп. Як ми за такий короткий період перейшли від цього... Я не відвідую ні офіс. До цього. Вона проходила практику у них у офісі. Я її відвозила для проходження практики. Просто фантастичний збіг, скажуть оптимісти. Здається, хтось каже мені неправду, скажу я. Та й таке. Брат. Ревіна каже, що матері із веденням бізнесу допомагає брат. Про що не складно здогадатися, якщо подивитися, як його номер підписують інші абоненти. Що ще відомо про його діяльність? Він керує ще одним бізнесом, який нібито займається вантажними перевезеннями. Але бізнес цей має феєричний набір кведів. Там і торгівля паливом, і тютюнові вироби. Все, що любить місцевий БЕП. Один збіг за іншим. Він є ФОПом, він є директором компанії, але я не запитую його
про те, чим він займається, з ким він має укладені договори на постачання чи надання послуг по перевезенню, як на території України, так і за межі України. Дивно, бізнесмени по всій країні бідкаються, що БЕП приходить до них ще на етапах, коли справа тільки в зародку знаходиться. А тут от вся родина торгує улюбленими бебівськими товарами і не можна спитати. Ну як не можна, то хоч би в гет-контакті брата треба було б глянути. Там цікаво. Сергій Табак, Сергій Сигарети Опт, Сергій Цигарки Рівне, Рівачук Сергій Сігі, Сергій Луцьк Хіц, Серий Сігі Рівачук, Сергій Сигарети, Сергій Сигарети. Сергій Сігі звучить сильно. Цей тех брат очільниці Волинського БЕБу отримав, вочевидь, не просто так. Це звання, наприклад, можна було б заслужити у 2020-му, коли Сергій Рівачук віз 48 тисяч пачок цигарок. Віз без документів, звісно ж. Як ми про це дізналися? Просто вичитали в судовій постанові. Бо товар затримали. Був суд, і суд закрив справу і відпустив Рівачука. Ще й повернули усі вилучені цигарки. Бо ж він їх, увага, просто віз. Віз, не продавав же на ходу, а отже, господарську діяльність не здійснював. Просто віз 48 тисяч пачок цигарок. Що про це говорить сестра з солідною посадою? Все те саме. Нічого не знала. Не знає і, судячи з риторики, знати не буде. Останнє то я вже додумала, але доволі обґрунтовано ж, погодьтесь. Взагалі ви мені сказали, я була здивована. Це, мабуть, я взагалі здивована була, тому що якщо визначати, що це сьогодні підслідність Бюро економічної безпеки, тобто я, очевидно, віддаю собі дань і розумію, що це підслідність Бюро економічної безпеки, а про те, що він є фігурантом і перевозив, я про це навіть нічого не знаю. Тобто я на даний момент, говорю, що вперше чую від вас про матеріали за 20-й рік. А прокоментувати будь-які дії слідчих органів чи, до прикладу, мого брата у 20-му році я вам не можу. Абоненти в телефонних книгах досить часто підписують вашого брата як Сергій Цигарки, Сергій Сігарети, Сергій Хіц, Сергій Тютюн і так далі. Доволі багато є таких тегів у Станом на GetContact. сьогодні GetContact я не користуюсь. Як записаний мій брат в GetContact, я не знаю. Можливо, це було якимось чином пов'язане на цей момент з цими послугами, що він надавав по перевезенню. І я так розумію, що ним були надані всі укладені договори з фірмою, якою він перевозив. Так само були надані транспортні документи, які підтверджуючи, супроводжуючи, так? А як він записаний і чим він займався, я вам не можу сказати. Так само, я думаю, я вам хочу сказати, що, мабуть, якщо ви його запитаєте, чим я займаюся, чи чим я займалася в податковій, в якому я підрозділі працювала, саме по якому напрямку, він вам так само не скаже. Чужа родина – суцільні загадки. Можна було б зрозуміти подібне, якби люди хоч і народилися в одній сім'ї, але стали геть чужими. Але це не так. Рейвена з братом, схоже, близькі, дуже близькі. Настільки, що їхні діти регулярно разом десь відпочивають. Ось, наприклад, з останнього – Буковель. Схоже, діти там були з батьками. Отже, що ми маємо? Очільницю управління БЕП на Волині, чия рідня паралельно з її високими посадами починає займатися бізнесом, який напряму підпадає під контроль вірених їй органів. Бізнес цей, схоже, береться буквально ні звідки, але одразу починає генерувати мільйонні прибутки. При цьому сама керівниця важливого органу, який повинен знати абсолютно все про профільні справи в області, про цей родинний бізнес нібито ні сном, ні духом. Не знає, не питала, вперше чує. Друзі, а я нагадаю, що ви можете долучитися до нашої роботи і дотискати фігурантів разом із нами. Підписуйтесь на підтримку на сайті, Patreon або оформлюйте спонсорство. Усі лінки в описі під цим відео. Так, а ми йдемо далі, бо магія у Волинському БЕБі не закінчується на Ревіній. Якби Джордж Мартін жив на Волині, то пісня «Льоду і полум'я» була б однозначно присвячена місцевому управлінню БЕП. Керівниця з вкрай скромними статками і геть нескромним бізнесом на рідні, який набирав оберти на кожному з етапів її кар'єрного зростання, і на противагу її заступник з нерухомістю, мільйонами і автопарком, якому позаздрили б деякі нардепи і міністри. Це автівка Сергія Журавльова, заступника Ревіної. Так, того самого, якого я показувала на початку.
Втім, ні, трохи не так. Це одна з автівок, бо у родини Журавльова цілий автопарк. Мерседес, свіжопридбана Тесла 22-го року, Audi Q7. Ще десь там затисався Ford Mustang та Volkswagen Beetle. Смак в людини, очевидно, є. А чи були гроші на подібне? Найперша публічна декларація Журавльова за 2015 рік. Тоді він працював замом в Дніпровській місцевій прокуратурі і не показував аж нічого такого. З умовно дорогого – земля, але в тимчасово окупованому Криму. Цю детальку, щоправда, запам'ятайте, дуже згодиться потім. Ще квартирка на 30 квадратів під Дніпром. Не своя, на правах користування. 12-метрова кімнатка надана Дніпровською міськрадою. Бюджетна Honda і батькова Кемрі. Власне, батько Журавльова нерідко приходить на виручку. Поки син працює в прокуратурі, а згодом в Полтавському ДБР, дарує йому гроші і регулярно віддає свої автівки в користування. А в 2021-му і взагалі стає власником квартири і віддає її сину. Класної, дорогої. Ось у цьому житловому комплексі преміум-класу «Дельмар Люкс». Центр міста, закрита територія і підземний паркінг. До слова, про паркомісце батько теж потурбувався. Щоб ставити батькову ж машину. Логічно. Любити дітей, балувати дітей, допомагати дітям – святе діло. Можеш подарувати авто – даруй. Можеш купити квартиру – купи. Можеш добрати паркомісце – добери. Але от чи можеш насправді? Знайти інформацію про бізнес батька бебівця було неважко. Ці дані є в аналітичній системі «Юконтрол». Він володів кількома компаніями, зареєстрованими на Донеччині. Деякими володіє й досі, але зі зрозумілих причин жодної активності з 2014 року вони не показують. А відтак і офіційні доходи батька, які нам вдалося отримати від джерел, не те щоб вражаючі, на відміну від покупок. Про авто і квартиру в ЖК преміум-класу розповіла. В той же період чоловікові ще вистачило грошей на купівлю майже 30 соток в Гореничах, що під Києвом. Так, тих самих легендарних Гореничах, де жив екс-генпрокурор Пшонка в своєму Пшонка-стайл-будинку. Локація топова і дорога, а враховуючи площу аж під 30 соток, взагалі золота. І от воно все ніяк не налізає на офіційні доходи батька. Втім, здається, у Журавльових то родинне. Бо сестра бебівця Катерина у 2024-му придбала велике на 160 квадратів офісне приміщення у Дніпрі. А за 2 роки до того, наприкінці 2021-го, стала співвласницею величезної квартири на майже 240 квадратів в центрі міста, поряд з набережною. Хто разом з жінкою купував цей крутий актив? Матір закарпатського колеги Журавльова Євгена Калугіна. Про цього керівника ТУБЕБ в Закарпатській області розповідала наша Наталя пару тижнів тому. Гляньте, там теж все за канонами. СПА-комплекс, теж заправки і щось дуже схоже на цілий ЖК. Нащо родинам посадовців таке здоровенне житло, куплене на двох? Бо там хостел. І займається ним вже не тільки сестра, а й дружина Журавльова Тетяна. І схоже, що або хостел той якийсь золотий, або в Дніпрі незапланований туристичний бум. Бо ж жінка, як юристка та бухгалтерка, раніше заробляла приблизно по 1 мільйону на рік. Довго і стабільно. Так тривало до 2024-го. А у 2024-му сталося 2 знаменні події. По-перше, Журавльова призначили заступником керівника БЕБ у Волинській області. По-друге, його дружина показала кратно більший заробіток, ніж до того. Цілих 7,5 мільйонів гривень, ледь не під ліміт свого ФОПа. Так, в подружжя з'явилися нові елітні тачки. Ось ця Audi Q7 і Tesla Model Y. Класно все склалося. Власне, отакі різкі злети і масштабування малого бізнесу – це, схоже, незламний скіл родини. Бо знаєте, як Журавльов купив той самий Мерс, на якому ми його бачили? Ізі. У період, коли в нього була пауза в роботі на державу, він зареєструвався як ФОП. ФОП існував 8 місяців, яких вистачило, щоб показати заробіток майже 6 мільйонів гривень. Ще майже 1,5 мільйони тоді ж подарував батько, який продав чергову машину. І от і на Мерс вистачило, і залишилось ще добряче. Тож можна було знову повертатися в правоохоронні органи.
Взагалі, отак зазвичай надувають декларації. Золоті ФОПи, які зі старту мільйони заробляють, щось купити дуже дешево, щось продати дуже дорого, купа подарунків звідусіль – це традиційні маркери такого процесу. Ну, але хто я така, щоб підозрювати цілого заступника, цілого територіального управління, цілого БЕП? Підозрюють нехай профільні антикороргани, а я поки піду далі. Бо далі якраз найцікавіше. Ну окей, трохи не так. Спочатку відповідь Журавльова на поточні питання, а вже потім найцікавіше. Тож питання перше. Золотий ФОП під час паузи в роботі на державу. Відповідає Сергій Журавльов. Це величезний досвід, знання і завзята праця. Ну, насправді, то, як я вже вам повідомляв, я 21-22 і до вересня місяця 23 рік займався юридичною діяльністю. Здебільшого я тут працював на результат, і я брав такі справи. Я їх без якогось, так би мовити, попереднього фінансування супроводжував. Справи вони тривали не тільки 23-й рік, це було і 22-й рік, і частково 21-й. Просто коли там настав час певної розрахунку по багатьох там таких кейсах, то я собі подумав, нащо я буду там, знаєте, брати гроші готівкою, чи щоб їх там закидували на якісь там інші не пов'язані зі мною там суб'єкти господарювання. Я собі відкрив ФОП як законослухняна людина. Звучить, не знаю, альтруїстично. Без попереднього фінансування, з відстрочкою оплати на роки. Буває ж таке ще в сучасному світі? Окей. А як щодо дружини? Вона юрист, адвокат, викладач, викладає в юридичному університеті в Дніпрі, має науковий ступінь кандидата юридичних наук і 3 освіти. Вона надає юридичні послуги, як я вже зазначав, здійснює консультації з питань оподаткування, також там проводить як аудит підприємств певний. І до цього займалася цією діяльністю. Після того, як сестра з батьком придбали ту частину хостелу, то я зазначив вже, що я частково, і дружина здебільшого була залучена в організацію роботи того процесу. І от саме за рахунок надходжень хостелу доходи збільшилися. О, казала ж, хостел золотим виявився. Ви тільки уявіть, скільки він генерує доходу, якщо залученим стільки платять. Скільки ж, цікаво, родичі-інвестори мають в такому разі? Це був сарказм в разі чого, бо так собі відповідь на питання. Втім, у Журавльова є ще одна, універсальна для всіх посадовців. Всі ці питання, які ви зараз мені ставите, були детально перевірені під час повної перевірки. Якихось порушень компетентним і уповноваженим органом, єдиним в державі, який, в принципі, ці перевірки проводить, не встановлено. Я можу надати вам і відповідні висновки ось тут інформація щодо того, що проводилася повна перевірка. Декларація 2021-2023 рік. Тут 2 довідки, в яких перевірялося це все майно, яким я користуюсь, яким я володію і так далі. І в кінці зазначено, що було встановлено, що було не встановлено. Так, дійсно, НАЗК проводить перевірки. Але в останні роки ці перевірки встановлюють нічого. Взагалі, НАЗК при всій повазі сьогодні часто не бачить навіть те, що лежить прямо під носом. Претензій до їхньої роботи в нас, і не лише в нас, вагон. Але це тема для окремого ефіру. Зате для посадовців всіх рівнів з'явилася прекрасна відповідь на всі запитання. НАЗК перевірило. Втім, пропонують документи, бери документи. І ми взяли результати перевірок Журавльова. Взяли, щоб зрозуміти, що навіть в тому своєрідному режимі, в якому зараз працює НАЗК, при перевірці посадовця знайшли купу невідповідностей. Вартість Мерса явно занижена. Журавльов пояснює, була якась недосконалість, тож сторгувалися. Суми в декларації не збігаються, Журавльов пояснює, та це просто математична помилка. А що з квартирами і землями батька та хостелом сестри? Не знаю, цих висновків посадовець нам чомусь не надав. Цікаво.
По сестрі, як ви рахуєте, от дивіться, у неї за 2020 рік 815 тисяч гривень доходів. Якщо брати оціночну вартість об'єкта нерухомості, вона там складає, здається, 335 тисяч гривень. Але разом з цим... 335 тисяч гривень квартира на 240 квадратів? Це не квартира, це цокольне приміщення, яке потім було переобладнано по відповідним технічним нормам в квартиру. Це підвальне приміщення. Тобто був зроблений ще ремонт? Ні, ремонт вже був зроблений до цього. Там був вже діючий бізнес, працював хостел. Пані та панове, до вашої уваги діючий бізнес в центрі Дніпра, який чи не зі старту почав приносити Журавльовим мільйони гривень. І його ціна – 335 тисяч гривень. На той момент це приблизно 12,5 тисяч доларів. Але не поспішайте кричати «підьош». Журавльов каже, ціна була цікава через суперечки попередніх власників, яким надавали юридичну допомогу. Отак от посперечалися люди, а Журавльови в плюсі. Просто була можливість викупити, придбати вказану нерухомість по цікавій ціні, нижче ринку, і зробити як інвестицію. І я сказав про це батьку. Батько каже, да, це гарна ідея, у мене сестра, вона навчалася. То за допомогою там своїх якихось там заощаджень, там, я так думаю, не сильно значних, та батькової допомоги, ось вона 50/50 придбала там бізнес. Батько. Тут питань найбільше. Бо грошей, які б пояснювали квартири, машини, ми не бачимо. Але Журавльов каже, що отой його бізнес на Донеччині був дуже прибутковим. В певні проміжки свого життєвого часу він цей бізнес продав і почав займатися чисто інвестиціями в нерухомість. Взагалі, все в житті цієї родини якось цікаво. В основному – ціни. У зв'язку з початком АТО батько вирішив придбати, була цікава ціна, придбати квартиру, бо на підконтрольній Україні території нерухомості не було. Ось він придбав квартиру, паркомісце, автомобілі в різні роки, і BMW, і Ford. Виписки є з відповідних банківських рахунків, це там Дельта-банк, VAB-банк, Приватбанк, ще якийсь банк. Банк фінанси та кредит, Альфа-банк. І згідно тих виписок, там загальна сума депозитів, які були розміщені на рахунках, десь приблизно 300 тисяч доларів. Це ще на ті часи, це там 2000-2015 роки. В моменті сума чудова, суттєва така, але зважаючи на кількість покупок, а ще й на те, що за ці заощадження батько Бебівця мав би жити після того, як він продав свій бізнес, то хіба б вони не мали закінчитись? Журавльов каже ні. Просто українські реєстри не бачать всіх грошей. Та й таке. Топ-посадовець з Бюро економічної безпеки каже, що держава не бачить купи грошей. Придбати квартиру 80 квадратів з паркінгом і 2 машини з Америки, ви можете подивитися по митним деклараціям, їх вартість, то в принципі не складає Так, звісно, труда. але ж ви говорите про заробіток 250 тисяч доларів, з яких ще виділялись гроші на проживання, тобто там їжа, будь-які щоденні потреби. Це ж не сталося так, що 250 тисяч доларів були зароблені і відразу відкладені, щоб згодом інвестувати в квартиру. Звісно. І для цього я вам сказав, що реєстр ведеться централізовано з 2011 року. А як я вам вже зазначив, майже там весь бізнес батько вже десь в 2010-2013 роках почав продавати. Тому ті доходи, які він отримував, вони можуть не міститися. Це просто в централізованому реєстрі. З урахуванням цього всього бізнесу і кількості транспортних засобів, ви розумієте, що це навіть не $1 мільйон статків, які я вам просто повідомляю. Характер економіки нашої держави в 90-2010 роки передбачав такі розрахунки, як готівка, як бартер, і інші якісь там валютообмінні операції.
Ну, ви ж знаєте, і, мабуть, ви ще маленька була, але можете спитати у батьків, як раніше бувало, там на шахті працюєш, тобі там вугіллям видавали зарплату. Там. Я не кажу, що мій батько вугіллям отримував, але я кажу просто, що обіг готівки, і це була нормальна, звичайна практика. Не через те, що люди ухилялися, а через те, що просто держава не була розвинена на той момент таким чином, що забезпечувала повний податковий, бухгалтерський облік. Ви ж теж бачите різницю між зарплатою вугіллям і сотнями тисяч баксів в кеші. Взагалі, саме в цей момент Журавльов пішов в атаку, і в мене був цілий міні-допит, під час якого я довідалася, що взагалі-то в моєї родини теж може бути не все чисто з активами. То чого я взагалі прискіпуюся? Це було дивно. І, в принципі, із огляду на наш родинний биток зі Штатів. Але менше з тим. Звісно, я розумію, що йдеться про бізнес в Донецьку нульових років. Там могло бути все, що завгодно, тож і мільйони в конвертах теж відкидати не варто. Тим паче, перевірити це зараз просто нереально. Напишіть у коментарях, наскільки переконливим для вас є це пояснення. В мене ж є ще інші сумніви. Сумніви в тому, що людина, яка нібито збудувала стільки успішних бізнесів, які генерували аж такі прибутки, різко все продала і розірвала всі ниточки до колишнього життя. А паралельно почала допомагати дітям, доньці із приміщенням під хостел, сину 1 300 000 за продаж автівки віддав до копійки. Тобто батько продовжував жити на збереження цей рік, і йому цей 1 300 000 абсолютно не був потрібен? Я вже вам повідомив, що батько заощадження на більш ніж $1 мільйон. Він в цей час не знаходився в країні. І от ключове. А де мешкає батько Журавльова? Посадовець каже, під час повномасштабки тато купив нерухомість в Італії. Ці нескінченні інвестиції вже лякають прямо. Навіть якщо і був $1 мільйон, він що, нескінченний? Але я перепитаю ще раз. То де мешкає батько посадовця? Перепитую я, вочевидь, не просто так. Я ж обіцяла найцікавіше в кінці. У 2014-му батько Журавльова разом із дружиною, матір'ю посадовця, залишились на окупованій Донеччині і, здається, навіть не планували переїжджати на підконтрольну Україні територію. За допомогою агрегаторів злитих російських баз даних нам вдалося дізнатися, що батьки Журавльова отримали російські паспорти. Там його мама, там мама моєї мами. Вони після одна бабуся після інсульту, вона не ходить. Мама її не може покинути, вона за нею доглядає. Батько, наприклад, свою маму забрав звідти в Крим, бо там більш спокійно. У багатьох людей є родичі на окупованих територіях, і це, звісно ж, саме по собі не злочин. Навпаки, для багатьох це вимушено і взагалі трагедія в родині. І якби Журавльов спинився на версії про хворих бабусь, то це можна було б зрозуміти і на цьому зупинитися. Але він пішов далі. З 2005-го десь року батько в Крим почав гроші вкладати, і купувати там нерухомість. Я до цього все життя в Донецькій області прожили. Взяти, приїхати там, умовно кажучи, з Крима в Дніпро, щоб в Дніпрі просто сидіти самому. Байдуже, що у Дніпрі діти, чиє комфортне життя він сам же фінансував, перебуваючи на окупованих територіях, і до яких періодично їздив ще до початку повномасштабного вторгнення. Тепер, звісно, маршрут дещо інакший. Батько, він то не приїде, то в Крим, то поїде в Італії, там 4 місяці проживає. Так, йдеться про ту ж нерухомість в Італії, про яку нам розповідав Журавльов, за ті ж нескінченні заощадження. Але перебратися з окупованих територій повністю батько все ж не може. Наразі мені здається, що кожен другий, хто проживає на території України, мав десь там родичів в Донецькій області, Харківській області, Запорізькій, Херсонський, ще десь там територія РК Крим. І я вам веду до того, що у кожного другого можуть бути родичі на тимчасово окупованих територіях. Не заперечую. Але не в кожного другого мешканця окупованих територій з російським паспортом сини мають доступ до державної таємниці в правоохоронному органі у важливому прикордонному регіоні. Це перше. Чимало українців залишились на окупованих територіях банально через відсутність грошей і через те, що немає куди їхати. В них немає квартир в центрі Дніпра і нерухомості в Італії.
Це друге. І це друге схоже на принципову позицію, яка підсилює гіпотезу про те, що всі ці купівлі квартир, машин, землі за межами окупованих територій явно були не для нього. Просто була можливість викупити, придбати вказану нерухомість по цікавій ціні, нижче ринку, і зробити як інвестицію. І я сказав про це батьку. Батько каже, да, це гарна ідея, у мене сестра. То за допомогою там своїх якихось там заощаджень, там, я так думаю, не сильно значних, та батькової допомоги, ось вона 50/50 придбала там бізнес. Я навіть не знаю, який з варіантів кращий. Той, в якому історія про мільйони батька вигадка, а гроші на дуже красиве життя Журавльових взялися, з якихось інших невстановлених джерел. Чи той, де його батько з російським паспортом, маючи можливість катати з Італії в Крим і на Донеччину, регулярно інвестує в життя сина, який трудиться на благо економічної безпеки українського народу. Мені здається, що це повинні з'ясовувати не журналісти, а є, наприклад, в кожній структурі служба внутрішньої безпеки, яка дивиться, чи є там загроза витоку інформації, якогось впливу. Так, звісно. Але окей, що б ще міг відповісти Журавльов? Хочете, можете допомогти купити йому тут в Луцьку будинок для всіх. Щоб туди вся моя родня переїхала. Чекайте, я вам будинок купити? Так це ж у вас десь там був якийсь легендарний $1 мільйон, якого вистачило і на квартири, і на машини, і на бізнеси. На все вистачило, навіть на Італію. А на житло в Луцьку вже ні? Чи ми просто потрохи все ж підходимо до того, щоб визнати ці байки про невичерпний мільйон, власне, байками? І насамкінець я не можу не згадати. Минулого року ми чули чимало заяв від влади про необхідність позбуватися російського впливу. В першу чергу це стосувалося правоохоронних органів, зокрема того ж самого Бюро економічної безпеки. До слова, саме через це під час конкурсу на посаду очільника структури було кілька скандалів. Зокрема, із переможцем Олександром Цивінським, якого уряд все ніяк не хотів призначати, бо в його батька, з яким він років 10 не спілкується, може бути російський паспорт. А регіональні керівники уже нікого не цікавлять? Бо може, якщо так доскіпливо перевіряємо в Києві, то будемо так само перевіряти і в регіонах? Бо в нашому випадку це вже не просто далекий родич, із яким ніхто давно не спілкується. Тут же прям постійні контакти і фінансова підтримка. Все встановлено, підтверджено, ще й сам топ-посадовець все розказав. І нічого. Не й буде. Але, повторюся, Журавльов каже, що цим не журналісти мають займатися. От йому видніше, мабуть. Вочевидь, переатестація в структурі БЕБ, про яку керівництво оголосило кілька тижнів тому, вже не просто назріла, а й перезріла. Коли керівництво не в курсі, що родичі замутили мільйонний бізнес в сфері, яка знаходиться в компетенції БЕБ, це ненормально. Коли ФОПи за лічені місяці роздуваються до космічних результатів, а паралельно купуються тачки, які вже й ставити нема куди, це ненормально. Коли батьки з російськими паспортами з окупації купують, продають, інвестують тут і роблять це в інтересах сина топа з БЕБ, це ненормально. Це треба міняти. Звісно, це поки звучить як мрія, а переатестація – процес тривалий. Втім, переконана, що спільними зусиллями ми зможемо добитися результату. Долучайтеся і ви. Поширте це відео, адже так його побачить більше людей. А відтак більше шансів, що на це відреагують у правоохоронних органах. А ще не забувайте про вподобайки і коментарі. І дякую, що були з нами. До зустрічі!